В Україні випадки нападу собак на людей фіксують щодня. У невеликих містах ця цифра може сягати 700 в рік. На щастя, в Мукачеві повідомлення про напади чотирилапих надходять не так часто. Проте все ж таки є. З початку року до поліції Мукачева надійшло два повідомлення від місцевих жителів, в яких йшлося про те, що їх покусали собаки. Обидва факти в нас зареєстровані, ведеться перевірка. Минулоріч до поліції було надійшло 15 повідомлень, в яких йшлося про те, що чи собака намагається вкусити, чи гавкає, чи гуляють без повідків, без намордників, не в дозволених місцях, до прикладу, як на ігровому майданчику. Закон українців наче захищає, адже вигул домашніх собак на територіях, де розташовані дитячі майданчики в житлових зонах, суворо заборонений. Тим не менше, часто власники чотирилапих закон ігнорують. До того ж, не варто забувати і про безпритульних собак, яких в кожному населеному пункті чимало. Отже, жертвою нападу людина може стати будь-де. Що ж робити, аби уникнути атаки агресивної тварини? Запитуємо від кінолога. В першу чергу, ніколи не треба убігати від собаки і ні в якому випадку не можна поворачуватися до неї спиною. Надо стараться избегать зрительного контакта. Если же вы видите, что собака уже хочет нападать, постарайтесь между вами поставить какую-либо вещь. Это может быть рюкзак, это может быть куртка. По возможности это можно взять палку. Если уже неизбежна атака, тогда по возможности стоит предплечье обмотать, подставить руку, освободив тем самым три конечности для того, чтобы можно было отбить эту атаку. За можливості не панікувати. Хоча як це зробити в стресовій ситуації, коли нападають, наприклад, стафордширські тер'єри, невідомо. Тим не менше, спробувати мислити тверезо і придушити страх радять і юристи, задля того, аби потім притягнути винних до відповідальності. Адже бажано відразу знайти власника тварини, поспілкуватися зі свідками події і взяти їхні номери телефонів. Бо, як засвідчує практика, шукати їх потім – марна справа. За можливості все бажано фіксувати за допомогою фото та відеозйомки. Треба мати на увазі, що по можливості фіксувати, по-перше, саму подію. От, це може бути зйомка на відео або фотофіксація. Можливо, зафіксувати когось із свідків цієї події. Десь зафіксувати, що от я бачила, що чи бачив, що от проходила там моя сусідка чи мій сусід, які от бачили, які в майбутньому можуть стати свідками і підтвердити, що от такий от факт відбувся. Слід зразу звертатися в правоохоронні органи з письмовими заявами, що про з письмовими заявами. Згідно з українським законодавством, собака – власність господаря, а тому відповідальність за неї несе він. Найчастіше легковажні власники несуть адміністративну відповідальність, проте можлива й кримінальна. У разі, якщо потерпілому внаслідок бездіяльності господаря собаки було спричинено середньої тяжкості або тяжке тілесне ушкодження, то власника собаки можуть притягнути до кримінальної відповідальності за вчинення злочину, передбаченого статтею 128 Кримінального кодексу України, і санкція якої передбачає громадські роботи, виправні роботи або обмеження волі на строк до 2 років. Насправді, справи про напади собак досить важко доводити в суді. Юристи зазначають, що є кілька нюансів. По-перше, чотирилапий має бути паспортизований, а в нашій країні, на жаль, не всіх власників зобов'язують мати документи на тварину. Слід зазначити, що важко доводити якраз цю категорію справ, важко доводити в судах і на досудовому слідстві, якщо собака не паспортизована. Тобто, собака має бути прив'язана до власника, до свого власника. Якщо собака не паспортизована, то довести, що дії власника призвели до того, що його собака спричинила тілесне ушкодження, буде важко. Фактично, пес нічий, а тому й відповідати за нього нікому не доведеться. Це ж саме стосується і безпритульних тварин. Можна було, звичайно, спробувати судитися з комунальними службами, які б мали вести за ними нагляд. Але, зазвичай, не покладаючи надій на систему, покусані люди чи їхні родичі чинять самосуд і просто труять собак. Наразі йдеться про те, що господарі повинні мати документи на своїх підопічних, має вестися їхній облік, і на основі цих даних можна притягати до відповідальності винних і доводити чи спростовувати їхню вину. Порядкувати також мають і питання з безпритульними тваринами, адже у більшості випадків кусають вони. Допоки ж цього не буде зроблено, ці ситуації повторюватимуться, а винні у більшості випадків навряд чи будуть покарані.